Сьогодні біля меморіальної дошки барда Віктора Берковського за адресою проспект Металургів 3 зібралися десятки поціновувачів авторської пісні. Для них виступали артисти з Запоріжжя, Дніпрорудного, Кам'янського, Мелітополя, Дніпра, Сум, Кривого Рогу, Харкова та Києва. Фестиваль проходить кожен рік. Фестиваль проходить кожного року. Це вже 37-й фестиваль. Зазвичай до нас приїжджає більше бардів, проте через карантин стільки. З інших країн приїжджають також. Щодо протиепідемічних заходів, насправді про відстань ніхто міряти не збирається. Я думаю, що люди свідомі. Ми, звісно, оголосимо, що одягати маски треба. На сцені нашій умовній ми дотримуємося дистанції, не стоїмо близько один до одного. На сумасшедшем вечном карнавале закономерности вывел я давным-давно, что если карамелька сладкая в начале, то разгрызешь и чувствуешь внутри. Не то, что если карамелька сладкая в начале, то разгрызешь и чувствуешь внутри. Не то. Я спів пісню о Запоріжжі, этот город поставил мне плечо. Я заспівав пісню про Запоріжжя, виконав пісню «Запізно починати», що пов'язана з моїм товаришем. Я не ставлю завдання, щоб донести щось глядачам. На концерт авторської пісні приходять люди сформовані. Мені дуже приємно, коли те, що турбує мене, сприйнято адекватно. Мені дуже приємно, коли моя пісня змушує людину щось переоцінити. Почесним гостем фестивалю став поет та композитор Дмитро Долгов. Мене запросили, і я не міг відмовитися, тому що у цьому місті я півжиття прожив, тому приїжджаю сюди з великим задоволенням. Ви з дитинства, ну, народилися? Я народився в Запоріжжі. Кожного міста свої вібрації. Ось, і ті ж самі кавилі, коли я тут написав, це такі спогади дитинства, коли я був в степу і бачив ті ковилі, які як море, які колихалися. От, і, скажімо так, образ ковилів в мене дуже часто в піснях зустрічається. От, наш степовий край мені дуже приваблює, я просто в захваті від нього. Ви знаєте, дуже випадково тут опинилася, бо з подругою домовились про зустріч на Кірово, але коли почула якісь перші акорди гітари, звичайно, підійшла і просто дякую бути Богу, що це сталося. Так, попала на відкриття фестивалю пісні. Мені дуже шкода, що ми мало про це знаємо. Дуже, дуже шкода, що це не популяризується, що цьому мало уваги. Така краса. Фестиваль авторської пісні в Запоріжжі триватиме 3 дні.